Плани уряду на наступний рік сьогодні окреслив прем'єр Володимир Гройсман. Серед головних – поліпшення бізнес-клімату, приватизація, розвиток інфраструктури та реформа енергетичного сектору. Під час виступу на форумі «Партнерство заради розвитку» прем'єр підкреслив, Україна має шукати інші шляхи поповнення бюджету, окрім міжнародних запозичень. Також Гройсман зазначив, що у 2019 році уряд продовжить запровадження ключових реформ. Ми за час після Революції Гідності отримали значний прогрес в багатьох сферах. І треба відзначити, що на наших міжнародних конференціях, а всі наші міжнародні партнери відзначають, що по багатьом сферам відбувається прогрес, хоча треба відзначити, що саме головне, що ми маємо отримати від цих змін і реформ, це зміна на краще і якості життя українських громадян.